Волонтерство та виступи для військових – це те, що об'єднує шоумена Олександра Педана та стендап-коміка Василя Байдака. А ще хлопці стали амбасадорами громадської організації «Юмайнд» та ведучими проєкту «На лекції», який реалізовується у партнерстві з ЮНІСЕФ Україна. «На лекції» – це офлайн-зустрічі зі школярами, під час яких шоумени говорять про мінну безпеку, важливість ментального та фізичного здоров'я та протидію сексуальному насиллю. Такі зустрічі відбуваються в регіонах із особливим рівнем небезпеки, де це по-справжньому актуально – Миколаївщина, Харківщина, Одещина, Чернігівщина та Сумщина. Нещодавно Олександр Педан та Василь Байдак повернулися із Одещини і вже готуються до туру Харківщиною. Загалом творці цього просвітницького проєкту мають намір провести 100 таких заходів до кінця наступної весни. Чому ці заходи такі важливі і як потрапити на таку не лекцію до Педана і Байдака, амбасадори проєкту розкажуть наживо у студії «Сніданку» вже за мить. Ой, ну що, показали по телевізору наших гостей, рідко показують, да, начебто, да, показують тепер. Ні, ми дуже раді вас бачити, дуже, правда. Нам заєдно. Ви що прийшли, да, Олександр Педан, представ. Ну все, Саша Педан, давай вже проговорили, нехай буде так. Для тебе Саша, для Нелі Олександр, це приємно. Дивіться, хлопці, ви виступаєте не лекторами, правильно я вас назвав? Не лекторами. Не лекторами. Не лекторами. Ну, дивіться на нас, які ми лектори. Розкажіть, як це відбувається. Як це не лекцію проводити дітям? Не легко. Нереально. Ми просто працюємо, діти не люблять, коли їх називають дітками, тому ми кажемо, ми працюємо з молоддю. Так, ми приїжджаємо до них. І для того, щоб їм було цікаво, і ми подавали їм серйозну інформацію, а власне мінна безпека, ви розумієте, це дуже серйозна інформація, ментальне здоров'я, є теми, які, ну, діти, молодь, мають, ну, їм треба її подавати по-сучасному, якось в інтерактивній формі. Тому ми зрозуміли, реп. Що... Це реп, да, це... Василь півтора року. Репчиком навалює. Півтора години репу. Так, я навіть дві. Собі. От, і ми вирішили зробити формат, який називається «Не лекції, щоб бути ближчими до них». Ну, власне, це дійсно інтерактивна форма. Від собі діти, ми зустрічаємося з ними, звісно, в укритті одразу, бо минулого року ми їздили, ще намагалися зустрічатися в шкільних залах, там, а потім тривога переходили. Ні, ми вже в це не граємо. Ці всі фотки, які ми бачили, це все в укритті було? Все в укритті. От, ми вже зараз, скільки в нас, 25? Скільки ми зараз перейшли? 20 івентів. 20 івентів протестованих укриттів. Так, є точно. Своя рейтингова система. Маленькі міста на деокупованих прифронтових, на територіях, де досить небезпечно. І от ми з дітками, ми придумали таку форму, що вони діляться на команди. В них є пульти, якими вони керують, власне, не лекцію. І вони мають право там обрати не тільки там правильний варіант, але й там, наприклад, що у нас там є. Що далі робимо? Да, там? По факту, як пам'ятаєте, колись на «Чорне зеркало» і там на Нетфліксі, де можна було обирати сюжет. Ти обираєш далі сценарій. Ну, такий от двіжок. Я думав, команда Васі, команда Саші, ні? А там просто команда ні, це, майбутнього. Так, команда, то? Це коли ми граємо в доту. От, але так то... Або в контру. Вони, умовно кажучи, далі самі обирають сценарій або тему, на яку ви будете говорити, і досвідом, на яку ви будете ділитися. Так, правильно? І тому це саме на лекції називається, тому що тут залученість іде молоді більше, тому що вони інтерактивно ще беруть участь в цьому. От, тому... Ми їм показуємо, як вони голосують. Вони, ну, вони сваряться, там, вони мають командою визначитися. В них є пульт там, A, B, C, D. І вони там, що ми робимо далі? Там, Василь танцює гопака, продовжуємо на лекцію, граємо, чи там ще якийсь варіант. І вони там, ну це просто супер. Прикольно. То вас реально на лекції? Саш, часто взагалі запитують, коли, от, про ваш власний досвід, коли ви їздите на деокуповані території, коли там були, тому що ви ж безпосередньо з цим, як волонтери. Мене часто запитують, де Педан. Мій досвід поки що спочатку. Якщо починати ну, з самого початку, то ми минулого року провели 25 таких не лекцій. Ага. Це була перша версія. Громадська організація «Юмайнд» разом з ЮНІСЕФ Україна. Я долучився до створення самої ідеї і розробки. От. І от ми провели 25, зрозуміли, що цього року, ну, насправді дуже багато роботи. І ми вирішили за рік
зробити 100 таких зустрічей. Угу. Коли ми порахували, що 100 зустрічей – це кожен третій день і так далі, то ми поспілкувалися з Василем, зрозуміли, що у нас дуже подібні принципи, він кайфовий, його любить молодь. Я люблю фільтр каву, Саша любить фільтр каву. Ми любимо фільтр каву, у нас дуже багато спільного. І ми поділили по 50 івентів за рік ми маємо об'їздити. Угу. Ми вже приїхали, ти був на Миколаївщині? Так. На Одещину ти заїжджав чи вже я? Я не помню. Я на Одещині. Здається, разом. Давно вже їздити. Слухайте, окей, от зараз, наприклад, нас дивляться глядачі і кажуть, ми хочемо також, щоб ви провели лекцію там, умовно, в нашій школі або в нашому університеті. Як до вас звернутися, як зареєструватися і за яким принципом взагалі ви обираєте, от, умовно кажучи, оці 100 закладів, яких цього року буде проведена така не лекція? Це організація YouMind, яка цим всім займається. Ви можете писати будь-куди. Електронна пошта, в Інстаграмі, в Фейсбуці, де там ще можна, в Тіктоці, не знаю. Насправді, і там вони є. Так, пошту, просто залишаєте пошту. І пишіть вашу заявку. Але, здебільшого, ми працюємо з департаментом освіти області, там, або міста, які допомагають знайти саме місце з укриттям, тому що нам все ж таки хочеться, щоб було якомога більше дітей, але ми перше ми за безпеку. Але чекай, заявку можна подати. От я дивлюся, директор школи, дивлюсь, я хочу цих чуваків, щоб вони прочитали не лекцію моїм дітям. Пишу і все ок, так? Ми зараз будемо на Харківщині, вже є випадок, коли дівчинка нам написала, яка навчається в цій школі, ми відповіли, учениця, так. І далі поспілкувалися з директором, ми поїдемо до їхньої школи, в них є укриття, є можливості, вони зберуть дітей. Прикольно. Слухайте, а що питають взагалі? От я зараз, до речі, ми сьогодні будемо показувати уроки антифейку, теж зустрівся з молоддю. Молоддю, як дітьми сказати, а молоді. Мені подобається, що ми завжди кажемо молоді, але завжди кажемо діти все рівно. Ну, не діти, а молодь. Мені подобається, що серед чотирьох один я не молодь, тому що вам до 35. Що тобі вже є? Мені 45. Ти що? А мені 36, Саш. Нема. Тебе стільки волосся на голові, що люди повірять зараз, слухай. Так вони питають, нащо? От нащо? От ти розкажи, класно, цікаво, нащо? От нащо мені це? От навіть таке питання було. Вас що питають? Ну, слухай, діти на деокупованих територіях не питають, на що їм знати мінну безпеку, зазвичай. На наше питання, навпаки, навіщо вчитись, вони відповідають дуже крутими тезами, наприклад, знаєш, яка найрозповсюдження на відповідь? Щоб не бути такими тупими, як орки. Прикольно, дітей. Прикольно. І ти підхоплюєш і навіть роз'яснюєш, і він трошечки кажеш, дійсно, дивіться, розумні люди не можуть повестись на таку пропаганду. Якщо в тебе є критичне мислення, то ти точно перевіриш факти, що тобі розповідають і що вкладають в голову. І тому ми намагаємося якось з ними говорити такою зрозумілою мовою. Mm-hmm. Якщо ти питаєш, чи ми перекладаємо свій досвід поїздок напередок дітям, так, я розповідаю інколи конкретні випадки, коли я на Харківщині, на деокупованій території, одразу після звільнення, бачив підірвані автівки на мінах. І зокрема, не тільки там їхні, наші. Я розповідаю, як величезний там такий джип, знаєте, Наваро, це ж люблять військові, який наїхав на протитанкову міну, як від нього відірвало мотор і відкинуло на 10 метрів. Я розповідаю, дійсно, наскільки це жахлива історія і що воно забирає життя. Тобто ми тут граємось, тут знайдіть вибухові пристрої, розтяжка і так далі. А тут ми говоримо на серйозні речі, тому що з молоддю треба говорити, вони не такі. З ними не можна сюсюкатись, особливо на такі теми. От тільки ти включаєш прям трушного, правильно? Ну їх це вражає, їх це просто вражає. Там ще є інакша річ, що у них насправді дуже багато досвіду у них, і вони багато чого розповідають жахливо, коли ти це слухаєш, ти просто такий вау, що переживають наша взагалі мова, це неймовірно. Супер жахливо, максимально. І тому ось тут ще теж важливий є нюанс, що коли молодь переживає такий важкий досвід, то вони немов знають, як себе в цьому досвіді поводити. І тому вони якісь самі виробляють для себе привички стосовно мінної безпеки, які не є безпечними, наприклад. Ну, вони там знають, що я знаю, що це заміна, вона не вибухає, вона там це для важкої техніки, можна підходити. І забувають там про те, що може бути десь схована міна, може бути те. І оце, мабуть, одне із важливіших, коли молодь має досвід власний, але він не досить правильний, якби в реальність цю
цю... Ти знаєш, як ти приходиш до якогось певного вчителя з гітари, він каже, ой, краще ти до того не грав. Все не так, так. Да, забудь. Заново навчити важче, ніж, ну, спершу. Перевчити важче, ніж заново. Люди, нас теж молодь дивиться зараз, і не тільки молодь. Давайте так, три якісь головних факти, що треба знати про Мінобезпеку. От прямо от біблійні. Не підходь. Не чіпай. Телефонуй 101. Це реп. От такий. Все. Оце головне, що треба запам'ятати. Причому бажано перед тим відійти на 100 метрів і більше, тому помолитись. Що є... Так, відійти власними, власними слідами. Якщо серйозно, це ми розширюємо аудиторію, ми просто зараз не тільки для молоді, там, та, тому я кажу, трошки збільшили. Та, от, тому що навіть є міни, які реагують на дзвінок телефону. Отак, і з'явились такі міни, і вони можуть детонувати від дзвінка. Тому ми їм, ну, більш розлого це розповідаємо. Але діти неймовірно круті. Знаєш, який от найголовний меседж ми винесли з цих лекцій? Ну, ми ввели такий термін, що це не діти війни, і я пропагую його зараз просто всім розповідати. Це не діти, яким ми маємо, яких ми маємо жаліти і дати можливість в майбутньому мати відмазку, там, не працювати, не довчитися, бо я ж дитина війни, як було колись, на жаль. А це діти перемоги. І вони заряджені, вони настільки круті, ми їх недооцінюємо. Так їм важко, в них важкий період, але зрештою діти і не знають, як могло би бути. Так. В них немає іншого. Може, нам трошки важче навіть прилаштуватись. Тому треба, інколи діти поводять себе набагато краще, цікавіше, ну, там, впевненіше, ніж батьки. Ніж дорослі, тому що коли ми були десь в укритті і щось гупали двері, мамочки підстрибували, і дитина її заспокоїла: "Мама, це не прильот, це просто двері". А мама вже в істериці думала, кудись бігти. Куди з укриття бігти, розумієш? Так, мамі прилаштовуватись треба, дітям не треба, да. Слухайте, заздрю дітям насправді, тому що от нарешті до нас прийшли такі нативні класні уроки. Це стало модним абсолютно. Цікаві уроки. І з цим вмирає стара школа, нова українська школа відбудовується таким чином, та, тому що не завчити, а продумати, відрефлексувати. Оце теж про вас і ваш реп про це. Головні правила, друзі, бачите, навіть зараз на екрані, не підходь, не чіпай, телефонуй 101. Ну і ще можете зареєструватися і просто запросити цих хлопців до себе на цікаву не лекцію. Дітям 100% сподобається. Не дорого, я так розумію, так? Не лекцію, не дорого, так. Безкоштовно, звісно, ви розумієте, це ж наші найзолотіші. Це для нас дорого було. Так, з кожної дитини по 1500. Так, все, зараз виріжуть. Кінці. Урок антифейку, чекає, вирізають, потім і вже випускають. Вась, Саша, спасибо вам величезне. Дякую. За кілька миттєвостей, головне на ранок, і ми повертаємось бути з нами.